Вітаю, це програма «Політика без гриму» на телеканалі «Новий Чернігів». Гість нашої студії сьогодні – це український політик, економіст, народний депутат України Віктор Галасюк. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Вікторе, на початку програми хочу поговорити про земельну реформу, власне, про розвиток села. Для Чернігівщини це актуальна тема, оскільки в нас щороку фактично з мапи зникає одне невеличке село. Маємо таку статистику – вмирають старі мешканці, молодь виїжджає. Чи можна вплинути на цей процес, як саме, от як можна реанімувати село? І земельна реформа от в рамках цього питання, вона заважає чи сприяє? Ну, ви знаєте, насправді ті пропозиції влади, які вони роблять щодо земельної реформи, продати українську землю, да, насправді вони і приведуть до знелюднення українського села, до того, що великі агрохолдинги, латифундисти, вони просто скуплять ту землю, якою сьогодні користуються. І це жодним чином не поліпшить життя на селі, не забезпечить соціальної сфери. Ми, фракції Радикальної партії, впевнені, що продавати треба не українську землю, а продавати треба продукцію, вирощену на цій землі, причому перероблену в продукти харчування, бо вона коштує в десятки разів більше. До речі, ми з Олегом Ляшком запропонували в складі антикризового плану розвитку економіки конкретний розділ щодо розвитку українського села. І запропонували ті механізми, інструменти, через які можна дійсно відродити українське село, зробити так, щоб не відбувалось скорочення сел, щоб люди не тікали чи то в міста, чи то за кордон, а щоб це була і добробут, і нормальна перспектива. Перше, це, що треба зробити, це забезпечити умови розвитку фермерства і сільськогосподарської кооперації на селі. Для цього внесення змін в Конституцію, які ми запропонували, 175 народних депутатів нас підтримали, зафіксувати в Конституції, що основою аграрного устрою держави є фермерське господарство. До речі, така норма практично ідентична є у польській Конституції. І подивіться на поляків. В Польщі 1,5 мільйона фермерських господарств. 75% з них мають земельні ділянки менше 10 гектарів. Тобто це зовсім невеличкі господарства. При цьому ці фермери забезпечують товарної продукції на 22 мільярди євро на рік. В Україні цей показник, ну, неспівставний, навіть з урахуванням всього сировинного експорту. І зерна, і кукурудзи, і інших технічних культур, ми до цього навіть не наближаємося і приблизно. Про що це говорить? Що треба створити законодавчі умови, надати пріоритет розвитку фермерства, щоб господарем на українській землі був той, хто на ній живе і хто її обробляє. Це український фермер. Тому це перше, базове те, що треба зробити. Зміни до статті 41 Конституції, і ми сподіваємося, що всі політичні сили, незалежно від їх поглядів по інших питаннях, підтримують нас, щоб навічно закріпити українську землю за її господарями-українцями, які на ній живуть і обробляють. І друге питання, це наріжне каміння розвитку села, відродження тваринництва. Ну, коли на порядок скоротився з радянських часів поголів'я великої рогатої худоби, це просто катастрофа. Це катастрофа економічна, гуманітарна, харчова безпека. Все поставлено під дуже суттєву загрозу. Для того, щоб це виправити, потрібно допомагати фермерам, щоб вони тримали корів не політичними лозунгами, якимись обіцянками, а конкретними грошима. Ми запропонували, як це зробити. Внесли з Олегом Ляшком і колегами законопроекти 5300 і 5301, які запроваджують трьохвідсотковий аграрно-сировинний збор на експорт зерна, кукурудзи, інших технічних культур, тобто сировини, яка не оброблена. 3% з них брати – це мільярди коштів до українського бюджету. Ми пропонуємо спрямувати їх через спеціальний фонд бюджету на дотування тих, хто утримує корів. Щоб на кожну корову це буде принаймні 5 тисяч гривень реальної допомоги від держави. І це зробить так, щоб їх не вирізали, а щоб навпаки збільшували поголів'я. Це суттєва підтримка для українських фермерів, для українських селян. А буде відродження тваринництва, воно за собою потягне інші галузі. Бо тоді буде виробництво і продуктів харчування. І це насправді поліпшення якості землі, бо це добрива природні. Тобто це питання стратегічного національного інтересу не тільки для Чернігівщини, а для України. Це дуже важливо. Третій розділ цього плану розвитку села – це розвиток агропереробки на селі. Бо в яку б сферу ми з вами не подивилися, ми бачимо одне і те саме, що ми сьогодні, українці, на жаль, продаємо світу необроблену сировину, те, що коштує найменше. Вчора ще продавали ліс кругля.
як, та, металобрухт, зерно чи кукурудзу, щоб потім купувати в Італії спагетті, в Польщі мюслі, в Європі якісь там автівки і станки, які зроблені з українського металу, та, в Польщі купувати меблі, зроблені з української деревини, українцями-заробітчанами, які тоді виїхали, бо не можуть знайти роботи. Так от, якісно це змінити і зробити так, щоб на селі було не тільки первісне виробництво, щоб щось виростили, викопали і продали за кордон за безцінь, да? А щоб була агропереробка, виробництво харчової продукції, яка коштує на порядок дорожче, ніж сировина. Це означає збільшення добробуту українців в рази. Ну, подивіться, минулого року рекордний врожай зернових – 66 мільйонів тонн. Да? Тобто і цим пишаються, це дуже великий експорт і так далі. Ніколи такого не було. Але що від того відчуло село? Чи поліпшилась від того соціальна сфера? Чи стали люди жити краще? Чи вони відчули перспективу розвитку? Ні. Тому що це аграрна модель, яка просто феодальна. Да? Тобто є величезні компанії латифундисти, які мають велику землю, вони вирощують цю технічну культуру, виснажують українську землю, за безцінь її продають за кордон, ховають прибутки в офшорах, село не має з того нічого. Щоб село розвивалося, нам потрібна така модель, як я, наприклад, в тій же Польщі. Фермерські господарства, які самі хазяйнують на своїй землі, вони мають кооперацію, вони створюють спільну переробку, щоб робити з тих яблук сік, щоб робити з того зерна робити борошно, а з борошна продукти харчування. І тільки це єдиний шлях, як зробити, щоб село забагатіло і щоб люди звідти не тікали. Зробити, щоб там були робочі місця з гідною оплатою праці і щоб українець почувався реальним господарем на своїй землі. А те, що пропонує влада, продати землю, це призведе до зворотнього. Це призведе до знелюднення села, до передачі прав власності, не дай Бог, якимось ще закордонним компаніям під прикриттям. Тобто це не той сценарій, який потрібен Україні. Що потрібно Україні, ми запропонували в антикризовому плані розвитку економіки. Медична реформа. Хочу поговорити саме про економічну складову. На вашу думку, взагалі реально зробити медицину доступною для всіх верст населення і водночас, якщо не прибутковою, то хоча б матеріально привабливою для тих же самих медиків? Адже не секрет, що зарплати в медиків, вони, м'яко кажучи, невеликі. Дуже гарне питання. Я впевнений, що реально, тільки якщо підійти з іншого боку, ніж це робить нинішня влада. Чому? Тому що, ну, подивіться, чим сьогодні спричинено, що сьогодні влада хоче дуже швидко провести і медичну реформу, і пенсійну. Та? Це продиктовано тим, що дуже великі дірки в державному бюджеті. Та? Дефіцит пенсійного фонду там 140 мільярдів гривень, на медицину величезні теж видатки, і влада шукає насправді, як зекономити. Тобто от в цьому величезна проблема. Ви питаєте, чи можна забезпечити якісну, а дай Бог ще й безкоштовну медицину? Можливо, безумовно, але за умови, що ми будуємо спочатку міцний фонд фундамент власної промисловості і економіки, зростають доходи громадян, зростають зарплати, зростають від рахування до пенсійного фонду, до державного бюджету у вигляді податків. З цих податків фінансується освіта, медицина і пенсії. Бо розумієте, не може бути дива, бо сьогодні в Україні, коли 12 мільйонів пенсіонерів і 9 мільйонів тільки тих людей, хто працює і платить податки на доходи фізосіб і платять внески в пенсійний фонд, то при такому складі, яку не роби пенсійну реформу, вона буде зводитись до одного, до економії коштів. Це, до речі, те, що пропонує уряд. Підвищити страховий стаж з 15 до 35 років, да? Для тих, хто не має належного страхового стажу, підняти пенсійний вік з 60 до 65 років, а середня очікувана тривалість життя чоловіків в Україні 66 років. Тобто, ну, треба робити співставність, коли люди після пенсії живуть за кордоном 20 років, да? Тобто, а у нас ситуація інша. Так треба спочатку це виправляти, а не робити те, що пропонує уряд, щоб, ну, люди просто не доживали до пенсії, не мали доступ до пенсійного забезпечення. Тобто те, що сьогодні пропонує влада, це, по суті, обмеження доступу до соціального захисту. Це стосується не тільки сфери медицини, це стосується пенсійної інших. Тобто, саме головне, що ці реформи, вони край потрібні країні, але вони потрібні не будь-якою ціною і не будь-якого змісту. Тобто, це реформи надбудови, які будуть вигідні українцям тільки за умови, коли під ними буде міцний фундамент. Сьогодні влада, замість того, щоб побудувати міцний фундамент, по суті, цей фундамент руйнує української промисловості, української економіки, бо йде назустріч всіляким побажанням Міжнародного валютного фонду, Євросоюзу,
Да? У влади нема коштів, вони йдуть позичати за кордон. А там кажуть, дамо вам кредит, Європейський Союз, тільки відмініть мораторій на експорт лісу-кругляка. Тоді дамо кредит. Чи Міжнародний валютний фонд каже, у нас умова, підніміть пенсійний вік чи страховий стаж. Тобто, а ці умови не вигідні Україні. То влада замість того, щоб взятися за розум, дати лад українській економіці, навести порядок, взяти під контроль економічні кордони, перекрити контрабанду, зробити, щоб українські природні ресурси, надра, працювали на весь народ України, як це записано в Конституції. Вони йдуть легким шляхом, вони позичають за кордоном і намагаються виконати їх за забаганки ціною майбутнього українців. От фракція Радикальної партії пропонує якраз протилежний, кардинально протилежний підхід. Спочатку міцний фундамент і базис, а потім надбудова. Ви подивіться, тиждень тому заява євродепутата від Польщі, що Польща прийняла тільки за останні кілька років, прийняла 1,4 мільйони українців, які в'їхали в Польщу. Вони називають їх біженцями. Ми можемо уявити, це наші з вами співгромадяни, які поїхали з заробітчанами тільки в Польщу 1,5 мільйона українців. Це ті, хто може працювати, власне. Це ті, хто може працювати, сплачувати податки, наповнювати пенсійний фонд. Тобто, і це що? Це наслідок тієї ганебної політики економічної, яку сьогодні проводить влада. Чи подивіться, минулого тижня Держкомстат оголошує, що безробіття за розрахунками, за підходами Міжнародної організації праці перевищило 10%. А це значить майже 2 мільйони українців. Безробіття. Тобто, з одного боку безробіття, з іншого шалена еміграція. Це означає, що руйнується продуктивна основа економіки. Ті люди, які талановиті, які працьовиті, які мають розум, мають руки, мають бажання, вони вимушені тікати за кордон, руйнувати свої родини для того, щоб там заробити кілька сотень євро і щось надсилати додому. Це в кращому випадку. Тобто, от не змінивши цього, не приділивши цьому головну увагу, а це те, що якраз і пропонує наша партія, неможливо зробити успішну пенсійну, медичну, освітну, будь-яку іншу реформу. От не треба мати ілюзій. Для якісної медицини, для якісної освіти і для високих пенсій потрібно не менше ресурсів в державному бюджеті, а більше ресурсів. Те, що сьогодні пропонує влада, економити. Цей шлях в нікуди. Цей шлях до еміграції, цей шлях до безробіття, цей шлях краде українців майбутнє. Сьогодні треба відверто сказати, що для того, щоб це змінити, потрібно провести дійсно радикальні економічні реформи. Нам кажуть, ну нема ж часу для цих реформ. Ну коли це ще ці реформи будуть? Слухайте, якщо не починати будувати фундамент сьогодні, то безсенсовно планувати, якою буде стеля. Коли не буде стін, не буде на що ставити цей дах. Тому починати треба сьогодні і за 1,5-2 роки, можливо, докорінно змінити економічну траєкторію України. Бо, до речі, я спеціально взяв на наш ефір оцей графік, я хочу його показати. От подивіться, це економічна траєкторія Європи, Європейського Союзу. Це добробут в розрахунку на одного мешканця Євросоюзу. А це добробут в розрахунку на одного мешканця України. І ви бачите, що в Європі добробут зростає, а в Україні скорочується. Ми навіть ще не вийшли на свій рівень 90-го року. Через тінізацію економіки, через офшори, через занепад виробництва. Подивіться, в будь-якому маленькому містечці в радянські часи було 10-15 заводів. Сьогодні там є два заводи, один з працює. Це в кращому випадку. Це в кращому випадку. Це неможливо. Тобто при розруйнованому фундаменті неможливо рухатися на позитивні якісь для громадян реформи. Тому подивіться, от насправді євроінтеграція – це скорочення цього розриву, це підвищення добробуту українців до європейського рівня. За рахунок чого це можна зробити? За рахунок кредитів МВФ? Жодним чином. За рахунок продажу сільськогосподарської землі? Жодним чином. За рахунок проведення тих реформ, які уряд пропонує, медичну, економити на лікарях і пацієнтах чи пенсійна? Жодним чином. Тобто ці реформи, вони косметичні, вони спрямовані на те, щоб приховати ті фундаментальні проблеми, які насправді існують, для того, щоб це вирішити, потрібно в країну залучити дуже масштабні інвестиції, створити нові виробництва, переробляти сировину в готову продукцію тут у нас, тоді потрібно будуть таланти, тоді потрібно будуть інженери, робочі, потрібні будуть руки, і це буде працювати. Люди не будуть руйнувати свої родини, щоб заробити десь 3 копійки. Подивіться, сьогодні це один з найвідвертіших економічних показників. Це рівень інвестицій в розрахунку на одну людину. Ми на рівні Гондурасу. В 10 разів менше, ніж в Чехії і Словаччині. В 15 разів менше, ніж в США. І в 20 разів менше, ніж в Швеції і в Норвегії.
Це про що говорить? Це говорить, що Україна сьогодні закрита від інвестора. А закрита від інвестора – це значить, що ніхто не приходить, не будує новий завод. Що це просто свято на всю країну, коли в якомусь регіоні збудовано новий завод. Тобто, оце треба виправляти. Інвестиції – це кров економіки. Фракція Радикальної партії пропонує конкретний план, промисловий пакет реформ і антикризовий план розвитку економіки, через які ми показуємо, як залучити інвестиції в Україну. Десятки мільярдів доларів інвестицій. В чому полягає цей план? Він полягає в тому, щоб, по-перше, зняти надмірне податкове навантаження з тих, хто займається реальним виробництвом. Не спекуляцією, не продажем сировини за кордон, не фінансовими махінаціями, реальним виробництвом. Якщо створюєш новий завод, приходь в індустріальний парк, май там податкові канікули. Ввозиш обладнання з-за кордону, значить, з тебе не беруть податки, не беруть імпортне мито, податок на додану вартість ти сплачуєш не одразу, а протягом 3 років в розстрочку і так далі. Тобто це розгрузити від податків інвестиції в промисловість. Тоді це дасть можливість їх залучити. Коли ми їх залучимо, це виправить ситуацію. Друге, це здешевлення кредитів в Україні. Бо сьогодні ми, на жаль, 8 з кінця в світовому рейтингу вартості кредитів. Тобто довели оце Гонтарєва, Національний банк, те, що вони робили, довели до катастрофи, що сьогодні кредит реальний виробник взяти не може. Верніше, взяти може, повернути не може. Бо таку дохідність 25-30% – це або наркотики, або торгівля зброєю, ну точно не виробництво. Тому, щоб це виправити, ми вибрали з Олегом Ляшком, з однодумцями, прийняли в парламенті через величезний шалений супротив закон про експортно-кредитне агентство. Уряд зобов'язаний створити цей спеціальний орган, який буде за рахунок донорських ресурсів, за рахунок міжнародної допомоги і ресурсів бюджету здешевлювати відсоткові ставки для українських виробників. Виробляєш продукцію, наприклад, теж зерно переробляєш там в борошна, робиш там ті спагеті, макарони, мюслі і так далі, продаєш за кордон, держава тобі здешевлює відсоткову ставку. Тому що державі, кожному громадянину і нам з вами вигідно, щоб продавалась за кордон не сировина, а готова продукція. Чи третій, наприклад, дуже важливий напрям цього пакету реформ – це законопроект, який ми сьогодні, до речі, вносимо в парламент з Олегом Ляшком і з нашими колегами. Нова модель приєднання до енергомереж, до інфраструктурних мереж. Тобто, коли будь-хто будує маленький цех, великий завод, він стикається з монополістами, які виставляють штучні технічні умови, штучні вимоги, вимагають хабарі, завищують ці технічні умови, щоб їм більше платили. В результаті, для того, щоб щось побудувати, 3 шкури з тебе знімуть, перш ніж ти зможеш щось почати. Ми пропонуємо кардинальну зміну моделі, щоб той монополіст, який вимагає від інвестора, від будівельника, від виробника будь-якого побудувати якусь там підстанцію чи якісь інші мережі, щоб він протягом півроку з завершення цього будівництва повністю компенсував тому інвестору понесені витрати. Тоді він буде двічі думати, монополіст, які умови виставляти, завищені чи реальні, бо він сам за них буде платити. Тобто це справжня революція в промисловості. І це в комплексі зняття податків з промислових інвестицій, здешевлення кредитів для українських виробників, зняття оцього зашмаргу, який монополісти наклали сьогодні на промисловців, на будівельників. Оце в комплексі разом із зняттям штучних регуляцій Нацбанку, який заставляє продавати валютну виручку експортерів, а це призводить до того, що вони ховають цю валютну виручку, ховають в офшорах, не заводять в країну, втрачають ринку, втрачають конкурентну здатність. Це виправити. І от такий комплексний підхід, по суті, там до 10 ключових напрямів, деякі з яких я назвав, він дозволить зробити умови ведення підприємницької діяльності в Україні привабливими, щоб ми конкурували з Польщею, Туреччиною, Словаччиною, іншими країнами. Ви подивіться, ми в 90-му році ми випереджали Туреччину, Польщу, сьогодні відстаємо в 2-3 рази. Чому? Тому що Україна втратила свою промисловість, тому що Україна втратила свою виробничу базу, яку треба відновлювати. І ми здатні її відновити, бо люди талановиті є, земля є, природні ресурси є, сировина є, все, чого не вистачає, це тільки правильно державна політика. І це те, що ми пропонуємо сьогодні команда Радикальної партії, парламенті, президенту, уряду. Ми будемо це їм нав'язувати, цей антикризовий план розвитку економіки, для того, щоб відходити від сировинного експорту. Хочу поговорити ще про мораторій на продаж лісу, українського лісу. Він, якщо не помиляюсь, з 2015 року діє. Що він дав, власне, українцям, оця заборона на вивіз необробленої деревини?
Да, це дуже показовий закон, бо дійсно, коли ми за нього боролися, ініціювали його з Олегом Ляшком, то в нас був величезний супротив. Ми ледве-ледве його провели в парламенті. Після того казали, що він не відповідає міжнародним зобов'язанням. Ми довели, що він відповідає міжнародним зобов'язанням України. Ми не дали відмінити мораторій, коли це обіцяв зробити навіть президент. Президент обіцяв європейцям відмінити мораторій. Ми, наша команда, не дали це зробити в парламенті і не дамо. Чому? Тому що ми постійно відслідковуємо, які результати дає мораторій. Значить, минулий рік, коли мораторій діяв, да, деревообробна меблева галузь зросли більш ніж на 5%, тоді як загальна промисловість вдвічі менше. Експорт оброблених лісоматеріалів, тобто не сировини, а оброблених лісоматеріалів, збільшився майже на 10%, тоді як експорт інших товарів в середньому по країні впав на 5%. Тобто галузь йде на повному протиході до загального економічного падіння. Більш того, додаткові надходження податків до бюджету зросли на 20%. І саме головне, і це саме показово, я, до речі, з собою взяв цей графік, от подивіться, це, по суті, відображує інвестиційну активність в галузі. Це ввезення деревообробного обладнання в країну. Подивіться, жоден минулих років не було таких показників. В 2,5 рази завдяки мораторію зросло ввезення деревообробного обладнання в країну. А що це значить? Сьогодні це інвестиції, завтра це робочі місця, податки, зарплата українців. Не 1500 чи 2-3 тисячі гривень, а принаймні 5000 гривень. Це той мінімум, за який треба взагалі не говорити, а рухатись далі. Ми, до речі, наша команда пропонує встановити мінімальну заробітну платню в країні, мінімум 5000 гривень. Для цього є економічні підстави, є пропозиції, як це зробити. Коли ми, до речі, з Олегом Ляшком пропонували підняти мінімалку вдвічі до 3200 два роки тому, нам казали, це популізм, ви комуністи, це неможливо, цього нікуди не буде. Слухайте, подивіться сьогодні, підвищили, люди отримують заробітну платню, мільйони українців отримали підвищення заробітної платні. Збільшення надходів до державного бюджету до 10 мільярдів гривень. Ці кошти, які сьогодні, ми заставимо уряд спрямувати на підвищення пенсій. І соціальних пенсій, і трудових пенсій, для того, щоб хоча б якусь соціальну справедливість відновлювати. Якщо б не було підвищення мінімалки, це було б неможливо. Тому ми раді, що хоча б цей уряд дослухався до наших наполягань. Тому, повертаючись до експорту ліса кругляка. Ну, цей закон стратегічно важливий для України. Він показовий для всіх інших сфер. Чому? Тому що кубометр ліса кругляка, от просто взяти, вирізати, да, кусок деревини, він коштує десь $50. Якщо з нього зробити фанеру, то кубометр вже буде коштувати $270. Да? Якщо з нього робити меблі, то це вже понад 1000, а інколи і кілька тисяч доларів за той самий куб. От в мене на роботі стоять шахи, просто як научний приклад тим, хто виступає проти мораторію. Ці шахи зроблені в Польщі з української деревини українцями, заробітчанами, які не знайшли роботу в Україні. Ці шахи коштують 25 євро. Маленькі, отакесенькі шахи. Ви можете собі уявити, скільки з кубічного метру кругляка можна зробити тих шахів? Тисячі. Тисячі. То що ж ми такі самі дурні, що ми продаємо той ліс-кругляк за кордон, щоб потім з нього робили меблі, папір, пелети, шахи, паркети і так далі. А потім воно приїздить до нас, ці товари, в крамниці. Ми ходимо в ці крамниці як в музей, бо купити не можемо, ціна зависока. І братні країни нам кажуть, давайте ми вам дамо кредит, якщо ви не можете. Тільки за цей кредит відмініть мораторій на експорт лісокругляка. Ми кажемо, ні, далі так не піде. Далі так не піде. Ми серйозно беремося за підняття української промисловості, української економіки. Міцний фундамент, власна працююча економіка – це основа того, що ми подолаємо безробіття, це основа того, що ми зупинимо ту імміграцію, яка відбувається, піднімемо реальні доходи громадян, не дамо просто надрахувати кошти, щоб штучно показати якісь політичні подачки перед виборами. Підняти промисловість, за рахунок цього в рази підвищити доходи українців, а це значить в рази зростуть відходження до надходження до державного бюджету, до медична сфера, освітня і так далі, і пенсійний фонд. Тобто починати треба з головного. Власна працююча економіка – це той план, який ми пропонуємо. І в цьому
кардинально відрізняється підхід команди радикальної партії і нинішньої влади. Бо нинішня влада займається імітацією, поверхневими реформами для того, щоб сподобатися МВФ, Європейському Союзу, ще комусь взяти закордонний кредит, отримати закордонний комплімент. А ми хочемо, щоб влада орієнтувалася на потреби власних громадян. Це називається демократія. Коли влада дослухається до свого виборця, до тих, хто довіряє нам майбутнє країни. І ми за це несемо відповідальність і розуміємо, що це дуже непроста задача, але я впевнений, що ми впораємось. Маємо ще кілька хвилин до завершення програми. Хочу поговорити про розвиток от саме деревообробної промисловості в Україні. Які перспективи ви бачите, тобто які нові підприємства варто створити або відновити старі? І ще таке питання до цієї теми. Чи конкурентно спроможна продукція українська на європейському рівні? Тобто чи буде, наприклад, іноземці купувати те, що вироблено в Україні, наші меблі? Так далі. Безумовно, за ринки прийдеться боротися, бо ніхто нас розпростертими обіймами не чекає. Так, для порівняння, при однаковій площі лісів у нас і в Польщі однакова площа лісів, але ми маємо товарної продукції, ну це все. Меблі, палети, папір, дошка, 2,5 мільярди доларів на рік, поляки мають 25. В 10 разів більше. Уявіть собі, поляки нам уступлять свої ринки, скажуть, давайте, дорогі українці, заходьте, будуть продавати на наших ринках. Ні, треба вигризати зубами. Це завдання економічної якраз і торгівельної дипломатії – здобувати додаткові ринки. А завдання наше, як парламентарів, створити умови, щоб в Україні було вигідно будувати заводи. І тим самим європейцям, бо вже десятки нових заводів за час роботи мораторію вже створені в Україні і розвиваються існуючі виробництва. І дуже завжди приємно бачити ці практичні плоди. Ми не зупиняємось на мораторію. Ми запропонували і будемо виборювати в парламенті закон про криміналізацію контрабанди лісокругляка, щоб повністю зупинити, бо сьогодні ви знаєте, що, на жаль, відбувається контрабанда, і тут одними рейдами не справишся, треба на рівні закону жорстку відповідальність вести. Друге, ми зараз розробляємо закон про ринок лісу, щоб знищити ту корупцію, яка існує всередині країни, і зробити прозорим ринок лісоматеріалів, щоб реальний виробник знав, що для нього гарантовано буде сировина не спекулянту, не перекупнику, не чорному експортеру, а реальному виробнику на Чернігівщині і в інших регіонах України. Це ті закони, які я сказав, інвестиційні, про індустріальні парки, про зняття імпортного мита, розстрочку ПДВ, що буде стосуватися в повній мірі і всього деревообробного обладнання. Це теж дуже важливо. І отакий комплексний підхід, він якраз дозволить нам поступово підвищувати рівень ефективності використання оцих наших природних ресурсів. Бо якщо ми все маємо таланти, маємо природні ресурси, сировину, маємо наукові школи, але не вистачає тільки правильних умов і правильної політики. То ми будемо міняти, будемо створювати ці правильні умови і провадити ту правильну політику. До речі, про законодавчу діяльність. От спілкувалася із лісничими і говорять про те, що от крадіжки ці можливі, зокрема через те, що злодії не відчувають гідного покарання. Тобто вкрав ліс, там заплатив якийсь штраф, так. Це в кращому випадку. І знову собі йди кради, поки тебе знову не спіймають. Як це можна вирішити, яке покарання от таке буде лякати злодіїв, скажімо так? Ви знаєте, тут треба підходити, на мій погляд, з двох боків. З одного боку, те, що ми запропонували, криміналізація контрабанди лісокругляка. Зараз в законі про ринок лісу ми також передбачаємо відповідальність жорстку за несанкціонований продаж, тобто коли поза межами офіційного ринку, аукціонів, прямих контрактів буде відбуватись продаж цієї сировини. Це з одного боку, це жорсткіша відповідальність. Але ми розуміємо, що тільки цим проблему не вирішити. Чому? Тому що дуже часто люди роблять це не від того, що вони добре живуть, а хочуть жити ще краще, а просто для них це спосіб виживання. Тому нам треба створити так, щоб ці люди, які цим сьогодні займаються, і дуже часто вимушені цим займатися, щоб вони мали легальну можливість працювати, отримувати гідну заробітну платню. Більш того, знати, що вони отримують відрахування до пенсійного фонду, і вони будуть завтра мати пенсію, а не сьогодні вони займаються тим, що ви кажете, а завтра прийдуть до держави, скажуть, де наша пенсія, а пенсії немає. Тому з двох боків будемо вирішувати, створювати умови для легального виробництва, для створення нових заводів, для розширення існуючих, для підвищення заробітних плат, щоб легально платили цю заробітну платню, а з другого боку будемо підвищувати відповідальність за незаконний продаж деревини, за контрабанду лісокругляка і будемо безумовно користуватись допомогою громадських активістів і небайдужих містян в тому, щоб боротися з цим злом, бо нам потрібна сильна, потужна, легальна, успішна українська промисловість і економіка.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був народний депутат України Віктор Галасюк. До наступної зустрічі. Дякую за запрошення.